Розділ четвертий. Він устав разом із сонцем, довго кашляв, сидячи в солом'яній пастелі і туго обіпнувшись рябою плащ палаткою. Тіло йому охопила горяча млость, в очах плавали жовті плями, і від того здавалося, що і на дворі теж жовто. Ще захворію, подумав Климко, і злякався, що тоді? Були б оце сірники або хоч кресала, розпалив би солом'яне вогнище, зогрівся, картоплі б напік. Може, після гарячого і полегшало б, хоч їсти йому не хотілося. Дістав з торби галети, подержав у руках просто так, аби знати, що вони є, і поклав назад. Хай пригодяться. І знову тяжко закашлявся. В очах бриніли сльози. Бриніла сиза роса на бур'янах та кавонячому огодині, годині, а руки так трусилися, що він міцно спліф їх пальцями і затиш місь коліньми. Треба швидше йти, там хоч люди. Климко підвівся, ноги одразу загули і налилися гарячим. Похитнувся, але не впав і не сів знову, а, тримаючись обома руками закурені в дашок, виступив на двір. Земля була холодна, сяяло сонце, гралося з росою, у блискітки, хто кого переблищить, і зовсім не гріло. З рота йшла крута пара, климко і кашляв парою і тремтів, тримаючись руками за курінь. Ні, по такій холоднющій землі далеко не зайдеш, хоча і близько вже. Оноване місто, і за ним гори з рожевими вершечками. Рукою, наче дістав би. Климко повернувся до куреня, узяв плащ палатку і, сцепивши від напруги зуби, одірвав одне неї чималий клапоть. Потім розірвав його ще навпіл і вийшло дві онучі. Однаково холодно буде, як намокнуть, подумав Климко, навибирав децілішої сухої соломи, поробив товстенькі вустілки і примірив їх до ступні, щоб не великі були, ні малі. Потім туго обмотав ноги. Зразом з гостілками, з плащ полотняними клаптями і пообв'язував кінці вищий кісточок. Підвівся, обійшов довкола куреня, ступалася в новій взувачці легко і м'яко, і сказав сам собі, як дід гареєв. Можна жить. Він ще посидів у курені, перепочив трохи на дорогу, взяв на плечі торбу і пішов до шляху, раз по раз корчачись від вибухів кашлю. Йшов і розмірковував, що робити далі, чи податися одразу просто в гори по сіль, а чи знайти в місто на базар і спробувати бочонкові гроші. Той ж муток, тридцяток, п'ятнадцять червоних цупких папірців, що дав йому аптекар, як поховали дядька Карила, лежав у нього в спідній кишені діжурки. Щоб не загубити його, Климко заколов кишеню мідною дротиною і закрутив її. Можна і спробувати адже солі тут, мабуть, стільки, що за так бери якщо гроші безцінь, то і сіль не дорожча. Спробуй, порішив Климко, і пішов швидше. Місто починалося такими ж будиночками в садах, як і в звичайному висілку. На парканах коло хвір висіли дерев'яні поштові скриньки, з дашками від дощу, усі вони були порожні. Вицвірінькували горобці, підплигуючи на цегляних тротуарах. По одному паркану ходив рудий кіт і мружився на сонце зеленими очима. Віконниці в будиночках було позичиняно, може, тому, що рано, а може, від вулиці їх і вдень не очиняли. Климко йшов іржавою трамвайною колією, переступаючи і шпали на шпалу. Взувачку свою він зняв ще край міста. Незручно якось тупцяти вонучок, подумають старець. Людей траплялося мало. Скрипне хвіртка, а висунуться з неї дитяча голівка. Стригне очима по вулиці, оно який вуркає де з за плечима, худий, брудний, босий, а великі сині очі, червоні по білках, так і нишпорять. Хлоп, зачинилася хвіртка. Ей, хлопчику, чи дівчинко, гукне Климко, як до базару йти, не знаєте? Тихо за хвірткою, тільки чути, що сопе, тоді туп-туп-туп до хати втекло. Що за люди зітхає Климко і покашлюючи, іде далі. Почалися будинки довші і вищі, у 3-4-5 поверхів. Вони були сірі і мовчазні, ніби ніхто в них і не жив. Але людей побільшало, і всі вони з тачками, клунками, вузлами сунули в одну вулицю. Біженці чи місцеві не розбереш. Климко пішов за ними і скоро побачив базар. Він починався старцями, що густо сиділи і стояли. Побід вицвілим зеленим парканом було тут і зрячі, і сліпі, без ноги, без руки, старі й молоді кухлики, картузи, пелени, простягнуті корицям жмені. Подайте, подайте, подайте. линуло понад парканом як одна й та ж сама скорботна і жалібна пісня. Ану. «Келиш, сестрице, не проходь мимо, оглянься на свого брата і подай йому руку. Вимогливо гукав якийсь молодий дядько без ноги. Очі в нього були недобрі, пекучо поблискували в усі боки. Дзень, дзень, дзень падали в куклики монети. Спасибі, дитино, дай тобі Боже, діждатися мужа чи брата. Ти стара проси, та не забалакося, бо через тебе і нас поліція загребе. А що я таке сказала, що, що, чуємо, не глухі. Климко зупинився коло старої престарої бабусі, яка гомоніла до перехожих тихим, немічним голоском, але не жалібно, а так ніби казку вела. Прийшла неміч, люди добрі. Оце дивиться на мене та й побачите, яка вона тая неміч. Кажу земельці розступися, забери стару, а вона не розступається. Прошу, прошу, не хоче і квит». У пелені в бабусі лежало три картоплини. Дрібна цибулинка із десяток гривенників. Бабуся подивилася на климка вологими, волинялими очима і сказала: Іди, іди, хлопчику, це я не тобі розказую. Климко відлубав в кишені одну тридцятку і поклав бабусі пелену, а сам швидко пішов геть. За сірими вицвілими на сонці перелавками сиділи і стояли жінки, і дідусі, і неголосно, сторожко озираючись на всі боки, припрошували до своїх товарів. Тут були старі побиті шащелю ікони, і в них боги під склом серед барвистих воскових квітів, мідні, поначищувані каблучки і серги, товсті давні книги, червоні намиста з дукачами і знову ікони. Старіші і новіші, в оправах і без оправ, але боги на них були схожі один на одного, як брати, і всі дивилися сумними очима, не на людей, а поверх них. Далі йшли прилавки, заставлені мисочками з житом, кукурудзою, просом, біліли склянки з борошном, содою, вологою, сіллю. Ось вона, зрадів Климко, стояли клунки з картоплею, капустою, буряками, і все це добро не продавалося, а мінялося на одежу, Газ, мило сірники. Видно, і тут гроші не нужні нікому, подумав Климко, відчуваючи страх, нічого він тут не добуде. Біля крайньої тачки на дерев'яних колесах стояла дівчина з напуском на очі, зап'ята старенькою чорною хустиною. Вона тримала в руках чепурно квітка до квітки, складений букет чорнобривців. На плечах у неї була ще одна хустка, велика, у веселих червоних та зелених квітах, а темно-вишневі шовкові китиці ледь не торкалися землі. Щоки в дівчини були перепнуті по старечому, навкіс, як у хворої на зуби, а маленькі тонкі пальці, що тримали квіти, тремтливо перебирали зелені стебельця. Купіть мою хустку, дивіться, яка ловка, тихим голосом, так лагідна і боязка, просила дівчина, що климко зупинився біля неї. Я їй чорнобривців на додачу ще дам, купіть мою хустку. Климко пом'явся, переступаючи з ноги на ногу, і сказав: Чудна ви, кому ж вони зараз нужні, чорнобривці оті. Дівчина сполохано глянула на нього темними, затіненими очима і швидко вп'ялася. В хустку. Та ви мене не бійтеся, усміхнувся Климко, і згадав, що він сьогодні не вмивався. Я не вурка, я по сіль сюди прийшов. Дівчина одвернулася і стояла мовчки. Ото хлопець тобі правду каже озвався з під магазину якийсь дядько. Ти б поставила отут около мене тачку, пішла б в ряди і виміняла, чого тобі треба, а то чорнобривці. Дівчина так само наполохана, як і на климка, подивилася на нього. Дядько сидів просто на землі, обгорнувши ноги старою сукняною ковдрою. На скронях йому густо висіялася кучерява розсадка сивини, але це було все в зморшках, і в кожній зморшці, здавалося, климкові, чаїлася добра лагідна усмішка. Перед дядьком двома рівними рядочками стояли прорезинені тапочки, великі й малі, і зовсім манюні на дитину. Видно, він був швець і самих понашивав. Швець поманив Климка пальцем. Здалеку йдеш, чи тутешні спитав, «Із з Донбасу я сказав Климко А, землячок, посіль кажеш. Климко кивнув. А що ж у тебе насіль? Торбинка осьо. Климко зняв з плеча торбу. Ні, усміхнувся швець, і кожна його зморшка теж усміхнулася. Я питаю, на що міняєш чи купуєш. Одежа якась путня є, чи, може, марки? Такого немає, зітхнув Климко, розглядаючи тапочки, чи не спробувати виміняти. Гроші до воєнні є, так за них нічого не продають. Треба йти в гори туди. Він махнув рукою. Там я і даром наберу. Так же, а чого ж босий, щоб легше на ноги? Климко ледь скривив губи, пробуючи усміхнутися. Картопля в мене ще є, то, може б, ви проміняли взувачку на неї, дрібнувата правда? Візьми, приміряй. Климко привзув тапочки, ногам одразу стало затишно. Більше біри, що понуча влізла, порадив швець. Климко послухав його взув більші, і заходився розв'язувати торбу. Не треба, сказав швець, носи собі, раз уже ти земляк. Він скрутив цигарку, припалив от саморобне з патрона запальнички і сказав, огортаючись димом. А сіль ти синок проминув, кілометрів п'ятнадцять зайвих пройшов. Сіль це біля Артемівська. Чув? Климко вчув і навіть бачив це місто здалеку днів три тому. Так ото біля нього станція така є, називається вона Сіль. Там сіль. А тут що? Крейда, сода, вода, солона, в озерах є, але що торбу її не набереш, проминув ти брат сіль. Климка обсипало колючим жаром. І ноги потерпли і знемоглися, як після цілоденної ходьби. Він сів на проломлений дощаний ганок і мовчав, стиснувши долонями щоки. Що ж, треба вертатися на силу», – вимовив він, похлинувся клубком, що стояв йому в горлі, і закашлявся. О, як тебе пробрало. Швець поклав на плече климкові велику руку, подзьобану вугільними скалками, наче покроплену синькою. Нічого, не скисай, щось придумаємо. За магазину вихопилися два поліцаї в чорному, з карабінами за плечима і плоскими німецькими багнетами при боці. Вони підійшли до дівчини з хусткою і стали. Приймись, сказав один з них у кубанці, на яку, по целизнячому, закручувалася чорна чоприна. Він уперся коліна в тачку, ніби йому не було більше дороги, і подивився на дівчину дуже пильно з-під лоба. Дівчина вхопилася за дишель і підтягла тачку ближче до магазину. Руки в неї тремтіли. Поліцаї пройшли Швеця і климка і, навіть не глянувши на них, і той, що в кубанці, сказав другому Бачив, яка краля? Може, зараз візьмем? а куди вона дінеться, встигнемо ще. Люди поміж тачками загомоніли. Щось вони затівають, сказав швець до клемка і кивнув головою. Бач, скільки воно висипало, як гусей. Поліцає чоловік, може, сорок вервечкою на однаковій відстані один від одного швидко йшли понад обома парканами, ловитимуть когось. у рядах, Принишкли, і від цієї тиші, що настала одразу, одрубом на майдані, зробилася моторошно похмуро. Климко помітив, що з базару через токовисько, спершу поодинці, далі невеликими гурточками почали вишевкуватися люди. Вони йшли не поспіхом, ніби вже відбазарувалися, потім швидше, швидше. І раптом біля прилавків надривно, страшно серед тиші, закричала жінка. А що ж це ви робите? Пустіть мою дитину, пустіть. Усе торже разом схарапудилося, гойднулося, і люди побігли, збиваючи одне одного, вириваючи з поміж плечей свої клунки, вузли й торби, а, -а, а злинуло над базаром як багатоголосий стогін. А поміж тими, що товпилися коло тачок, поповзло незнайоме Климкові слово облава, облава. Сіра людська хвиля з розпачливим криком накотилася на паркан. Він прогнувся, мов гумовий, затріщав з краю в край і впав. Але на вулиці щільно майже один прозодин стояли німецькі мотоцикли і грузовики. Пролунало кілька автоматних черг. Видно було, що стріляли вгору. І натовп знову повернувся на базарний майдан, розсипаючись у всі боки, у ньому густо синіли поліцейські шинелі. Молоденьких виловлюють, сказав швець, прижмурено, гостро дивлячись туди, де вирувала людське стовписько. Він обернувся до дівчини з хусткою. Ти, дочко, йди сідай коло мене, та хустку оту заховай, геть, бо цвіте на весь базар. Дівчина бліда, з величезними карими очима, у яких аж кричала безпорадна мука від страху, зібгала хустку тремтячими пальцями і сховала її під полу жакетика. Вона сіла між клемком та шевцем, затулила обличчя руками і заплакала. Сид, суворо, звелів їй швець, сиди собі, годі, як щур у горах тихенько. Посеред майдану зюрмилися, тулячись одна до одної, душ 30 дівчат, і серед них один однісінький, високий на голову вище за всіх, блідолиций юнак. Звідти було чути плачі. Поліцаї з карабінами на переваги оточили і повели бранців до воріт. Слідом за ними, голосяче, пішло кілька жінок з вузликами і торбами за плечима, і сивий без картуза, картуз він тримав у руці, дідусь, на дерев'яній ступці. Він махав нею швидко і рукою з картузом у лад ході своїй вимахував, певно, боячись відстати. Та тут самі старі, ми вже дивилися, почув Климко і впізнав голос поліцая в кубанці. Їх було троє. Вони наближалися, перемацюючи очима кожне обличчя в ряду тачкарів. Де ж це та пташка з квіточками? казав, давай зразу брати, так ні? Ну да, заперечив йому другий у синьому картузі, вигнутому на німецький манер. А вона б рейвах підняла. Тоді всі розбіглися б. Дівчина тоненько заплакала і зашепотіла до шевця: Спасіть мене, дядю, спасіть. Тихо, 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 швидко сказав їй швець: не бійся. А Климко висмикнув з торби надірвану плащ палатку, розіпнув її в руках так, щоб затулити дівчину, і став роздивлятися, бурмочучи, заклопотано перше, що спало йому на думку. Якби не надірвана, то була б довша так надірвана, а в голові стукотіла. Хоч би пройшли, хоч би пройшли. Хах, ось де вона сховалася. Климко побачив над плащ палаткою простягнену руку в чорному суконному рукаві. Та рука взяла дівчину трьома пальцями за підборіддя і підштовхнула його вгору. Дівчина підняла голову і дивилася на поліцая повнісінькими сліз карими очима. Уйуй, вони плачуть. Чого моя квітка, хто тебе обидив? Га? Не руш дитини, тихо, але владно сказав швець. Що? перепитав поліцай, скосивши на нього, нахриписто веселі сірі очі. Що ти промекав? Не руш дитини, кажу, хрипко вимовив швець. Ану, встань, випростався поліцай. Два інші теж похмуро дивилися на швеця. Встать кому сказано. Немає на що стать, осміхнувся швець. Він не дивився на поліцая, він дивився кудись повз його коліна. Поліцей коротко прямо вдарив його п'ятернею в обличчя. Швець похитнувся назад, але не впав, устиг обіпертися на руки. Він протилив долоню до розсіченої губи, а поліцай откинув чоботком ковдру і відступився на крок, скрививши рота. Під шевцем був маленький дерев'яний візок на підшипкованих коліщатках. Поруч лежали дві дерев'яні підпихачки, дві дошечки з обшитими шкірою ручками. Шмаркач незлостиво промовив з під долоні швець, дивлячись, як і раніше, мимо поліцая. Я щоб тобі тепленько жилося, ноги в шахті заставив, а ти мене за це по зубах. Поліцей покашляв у столені докупи пальці, потер ними губи, ніби поправляючи скривлений рот, і знову обернувся до дівчини. То тебе що? просить, сказав крізь зуби, вхопив її за руку і смикнув на себе. Дівчина зойкнула, хустка випала з під поли, розіслалася по землі і звелася навколішки. Климко випустив плащ палатку, чепився дівчині в другу руку і закричав. Пустіть її, це моя сестра. Сестра моя, чуєте, вона мені за матір. Та обличте цих старців Стьопа, сказав третій поліцай, позиркуючи на людей, які покидали свої тачки, і підійшли ближче. Ходімо, без одної химки ярмарок буде. Нух, зло видухнув той, що в кубанці, однак ти далеко не зайдеш, чула? Поліцаї пішли через токовисько до подорожніх прилавків і скоро зникли за ворітьми. От, бачиш, і минулося, сказав до дівчини швець, утираючи долону закривавлені губи. Дівчина стояла навколішки і оніміло дивилася в хустку, що розіслалася на землі. А Климко міцно тримав її за руку, побілілими пальцями і кашляв і тремтів від кашлю. Котре жінка подала шевцеві хусточку втертися, але він сказав Спасибі не треба, нащо ж добро переводити? Язиком оближу швидше загоїться. Поспівчуваючи тихо і злякано, а оглядаючись, жінки помалу розійшлися, заскрипіли ненамазані колеса на тачках, поспівали сумно до воріт, який там тепер вже базар. Дівчина враз немов опритомніла. Хопила шевця за руку, гладила її тонкими пальчиками і шепотіла, шепотіла, плачучи. Спасибі вам, дядечку, спасибі, рідненький. Отак вони вас через мене, повіки не забуду. Спасибі. Швець легенько вивильнув руку. Чого ж ти плачеш? «Минулося!» і цур йому. Радій, що минулося!» Далеко тобі ще йти. Осумщино, дядечку, я на шахтах була в Донбасі, а тут війна, тепер до мами добиваюся. І доб'єшся, лагідно хмурячі брови, сказав швець. Чого ж? Тільки накинь зараз на себе старе шмаття якесь або хусткою великою. Запнися, щоб ні лиця, ні очей не було видно. Та серединою міста не йдіть, а глухими вуличками і на шлях, а там людей багато, з ними веселіш буде. Я тебе на своїй машині проведу за кавулками. Швець усміхнувся і поторкав долонями широко підшипникові коліщата. Дівчина слухала його і швидко по дитячому кивала головою. Тоді обернулася до Климка і винувато соромно подивилася на нього заплаканими очима. Спасибі тобі, хлопчику, я тебе зразу так і злякалася. Тобі, бува, не по дорозі зо мною, ні? Мені назад, сказав Климко, крізь кашель у Донбас, а то й справді був би моїм братиком. Дівчина жалібно підняла брови. У нас із мамою нікого більше нема. Жив би в нас. Назад мені треба, сказав Климко. Повз них тягла тачку якась жінка в довгому синьому плащі і в калошах на босоніж. швеч озвався до неї. Ти, молодице, хотіла балетки за сіль, то бери. Та хотіла, сказала жінка, і зупинилася з тачкою. Ви ж бо просили борошенця хоч склянок п'ять. Нема, чоловіче, борошенця, не взяла, нічого якось обійдуся вже, давайте за сіль. Тут ось хлопчик швець кивнув на климка. Земляк мій, забився аж із Донбасу, двісті кілометрів, пройшов, щоб солі достати, а де ж її тут зараз найдеш? Жінка швидко зиркнула на климка. Роздала ж бо я, хазяїне сіль. те й просить те дайте, тітонько, хоч у носовичок, хоч зажменю, жменю. Жалко дивитися, склянок моз десяток осталося. Десять склянок, подумав Климко, і уявив кубку солі, величеньку таку, і зашпортався мерщій у кишені, добуваючи гроші. Дома в мене то ще є, та й багатенько. Солі привезла два мішечки, як війна почалася, а тут осьо, тільки на денці. Жінка дістала стачки жовтий сировий клуночок. Давайте, скільки є, сказав швець, та вибирайте собі взувачку, яка на вас дивиться. Тоді подумав і додав, а може, хлопчик поміг би вам тачку додому правити, а ви йому дома вже солі досипали б ще, ага? Я вам, тітонько, води наношу, дров нарубаю, чи ще щось зроблю. Що скажете, чесне слово. Климко похапцем розкрутив дротинку на кишені і простяг жінці всі гроші, дивлячись на неї вгору хворими очима. Жінка зажурено подивилася на нього. Не треба мені грошей, хлопчику, я тобі і так насиплю з півпуда, а то і більше, скільки донесеш. І спитала в швеця з надією в очах Що ж воно оце далі буде, хазяїне? А що буде, отказав швець, Ось вернуться наші, пошию вам усім трьом чобітки. Та на скрипці зіграю чи на баяні, а ви мені. Пісні хорошої заспіваєте або потанцюєте. Як колись любив потанцювати, І він усміхнувся: Отак От і буде, а як же інакше. І всі заусміхалися теж, дивлячись на його веселі зморшки біля очей. І по всьому виду, і над пахмуро порожнім, усипаним сміттям майданом, ніби прояснило. А швед дістав з під свого візка старий речовий мішок солдатський. Поскладав у нього парами тапочки, ті, що залишилися, ковдру, зав'язав тугенько і накинув лямки на плечі. Що ж, рушаймо, от базарувалися, сказав він, ти, дівчино, паняй за мною, я покажу, де тобі повернути. Озяв у руки дерев'яні підпихачки, дужо обіперся ними об землю і перший з мішечком за плечима покотив до воріт. Усі рушили за ним. «Заверіть, мешвець, сказав жінці, ви ж підмогніть там, хлопчині. Як тебе хоч звати, земляче, Климко? Бувай, климку, кріпися в дорозі, бо вона ж тобі не близька, бувай. І помахав Климкові дошечкою під пихачкою. Він, не оглядаючись, поїхав щербатим цегляним тротуаром по негустому опалому листю. Тьох-тьох, тьох-тьох озивалися. Підшипникові колищата під його візком, а дівчина, згорблено, низько, опустивши голову, тягла за ним свою тачку на дерев'яних колесах. Поїхали і ми, тітонько, сказав до жінки Климко. Разом веселіше буде, егеш, а ти бідовенький, завважила жінка. Бідовенькі же! Не знаю, зніяковів Климко. Він узявся за холодну залізницю ручку в дишлі тітчиної тачки і ще раз востаннє подивився слід шавцеві, що котив помалу мережаним тротуаром, і стінів сонце, і стінів сонце. І все глухіше було чути тьох-тьох, тьох-тьох.